Припинити будівництво вантажного поштового відділення в будинку вимагають жителі багатоповерхівки, що на вулиці Героїв Крут, 78. Його мешканець Ігор Гайдуков каже, невдоволені постійним шумом, а також занепокоєні, що ворог може завдати удару по відділенню, як це було в інших областях. Ми розуміємо, зараз це військове положення і агресор стріляє саме по вантажним відділенням. Тут буде вантаж великий. Крупногабаритний, який потрібно буде переносити, звісно, не руками, а це якісь там на ролетах там катати. Та й розумієте, вони там ці коліщата по бетонному полу, воно буде передаватися, також буде шумно, буде чутно. Чоловік каже, про те, що тут буде відділення пошти, дізнались випадково. Із мешканцями голова ОСББ це не погоджував. Він говорить, що власник приміщення надав документи, дозвільні документи, просто що у нього все в порядку, і ми почали будівництво. Все. Дозвіл, виданий Запорізькою міською радою, був підписаний 10.04.24 року, там є воно, у нього свій номер. Дійсний він до 10.01.25 року, підписаний був Віталій Лисенко. Втім, в департаменті муніципального управління у відповіді на наш запит повідомили, що жодних дозволів не надавали. І займається цим Державна інспекція архітектури та містобудування України. Чи погоджували будівництво з людьми та чи отримували дозвільні документи, запитали і в прес-служби нової пошти. Втім, за два тижні нам повідомили, що вирішили відмовитись від будівництва вантажного відділення за цією адресою. Адже так і не змогли отримати згоду від мешканців будинку. Це все на словах. Ми хотіли направити листа з претензією для того, щоб вони нам відповіли офіційно листом, що тут не буде вантажного відділення. Вирішили, що дозвіл, який надала міськрада, з порушеннями, і є бажання відкликати його, щоб його скасували взагалі, щоб він не був активний, і готуємо листа до суду та прокуратури. Все будівництво зупинено. Це вже десь як приблизно мінімум тиждень тому. Крина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.